вас в ефірі «Змістовна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. 1 квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Якраз зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. А сьогодні ми з вами дізнаємося, чого очікують від реформи керівники громад Полтавської області. На Полтавщині відбулося засідання регіонального відділення Асоціації міст України. Зібрання присвятили обговоренню реформ місцевого самоврядування. Очільники міст, селищ та сіл області окреслили низку питань, які потребують вирішення. Серед них – проблеми з казначейським обслуговуванням місцевих бюджетів. На сьогоднішній день через затримки платіжних доручень органами Держказначейства порушується право громад самостійно розпоряджатися власними коштами. Нагальним також є питання передачі повноважень Держархбудконтролю на місцевий рівень. Адже на даний час органи місцевого самоврядування усунуті від контролю за будівництвом та прийняття об'єктів в експлуатацію, але відповідальні перед жителями за їх функціонування. Посилити спроможність місцевого самоврядування у вирішенні питань громад вважають учасники засідання і покликана реформа місцевого самоврядування. Надалі ми з вами будемо спілкуватися з нашими сьогоднішніми експертами. З нами на зв'язку наш перший гість – це Супрун Сергій Андрійович, комсомольський міський голова, голова Полтавського регіонального відділення Асоціації міст України. Пане Сергію, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, при реалізації реформи на що у першу чергу потрібно звернути увагу? Ви знаєте, одним словом важко сьогодні відповісти і визначити один якийсь критерій, на який, перш за все, треба звертати увагу. Тому що місцеве самоврядування – це складний механізм, яким треба керувати. І основною задачею для ефективного вирішення проблем, на які чекають громади, це саме ефективний механізм управління через своєчасне фінансування. Тобто, сьогодні основне питання – децентралізація фінансових ресурсів. Тому що якщо сьогодні бюджети прийняли рішення, прийняли відповідні бюджети і програми, а ми цих грошей не отримуємо, то тоді про яку ефективність роботи можна говорити і яка вдячність буде громади чи оцінка громади міського голови за невиконання тих зобов'язань, які ми повинні виконувати перед громадою. Тому це одне із основних питань на сьогоднішній день. Я хочу висловити вдячність всім територіальним громадам, і як міський голова міста Комсомольська, територіальній громаді міста Комсомольська, тому що це дуже терплячі люди, які розуміють стан справ, і практично ми досягли того результату, що таке взаємопорозуміння дає можливість місту Комсомольську бути стабільним, розвиватися і будувати амбіційні плани на перспективу. Пане Сергію, я вам дякую за ваш коментар. Нагадаємо, з нами був Супрун Сергій Андрійович, комсомольський міський голова, голова Полтавського регіонального відділення Асоціації міст України. А далі спілкуємося з ще одним нашим експертом – це Сліпцов Володимир Анатолійович, Карлівський міський голова. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, що найбільше нині турбує керівництво малих міст і які надії покладаються на реформу місцевого самоврядування? Що сьогодні хвилює мене як керівника малого міста? Ну, перш за все, як і усіх, мене хвилює те, що саме казначейська форма обслуговування, вона просто душить місцеве самоврядування. Мене хвилює те, що органи державної влади намагаються втручатися навіть в роботу і ще й казначейства. Мене хвилює те, що сьогодні в зв'язку з такою обстановкою багато підприємств у нас не працюють. Ну і хронічне недофінансування делегованих повноважень державою. От ми зробили ось такий аналіз, то із року в рік, оскільки я четвертий рік я працюю міським головою, то на рівні до 30% держава недофінансовує свої власні чи делеговані повноваження, і тоді ми вимушені брати із другого кошика кошти і покривати недофінансування державою. А ці кошти ми могли б вже ж пустити на розвиток інфраструктури всієї територіальної громади. Далі.
необхідно змінити співвідношення податків, які залишаються на містах. Я, наприклад, був на запрошення Вишеградської четвірки у Словакії. Там на законодавчому рівні Конституцію записано 72,3% всіх податків, які збираються на місці, залишаються для громади. Ми сьогодні основний податок, прибутковий з доходів громадян, у місті залишається 25%. Це практика неприпустима. Чому ця гривня, яка зароблена в місті, повинна йти на Київ і потім із Києва вертатися в розмірі якоїсь однієї копійки? Для чого їх перерозподіляти автоматично? Це кошти, які заробили люди, які працюють на території нашої громади. І вони повинні однозначно 100% залишатися на території. І все-таки, я думаю, що частина ж загальнодержавних податків повинна залишатися на території тих громад. Ну, скажіть, 180 діючих і недіючих скважин нафтогазового комплексу, які видобувають нафту і газ, знаходяться на території Карлівського району. От, більше півтора десятка знаходиться на території міст. Але ж плату за надра вони сплачують до державного бюджету, а нам залишають розбиті дороги, зіпсоване повітря, зіпсовану воду і ущербну екологію. Ми, громада має повне право на компенсацію. І це також повинно бути вирівняно. І я пов'язую свої надії при реформуванні місцевого самоврядування, при децентралізації влади. От я однозначно пов'язую з тим, що все так і буде, бо так повинно бути, і так є в Європі. Ми це бачимо. І нам просто-напросто треба подивитися, нічого ніякого не треба ізобретати, так би мовити. Чи вигадувати, а скористуватися тим, що вже напрацювали люди. Пане Володимире, я вам дякую за участь у нашій програмі. Нагадаємо, з нами був Сліпцов Володимир Анатолійович, Карлівський міський голова. І з нами на зв'язку ще один наш сьогоднішній експерт. Це Циб Ганна Васильівна, Вирішальнинський сільський голова. Доброго дня, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, які проблеми є найбільш актуальними для сільських громад і чи сприятиме реформа місцевого самоврядування їх вирішенню? Сьогодні у сільських громадах так виписане законодавче поле, законодавча база, яка не врегульована у земельних питаннях, яка не врегульована у питаннях містобудівної діяльності. Це два таких аспекти, на яких би я хотіла зупинитися, є дуже важливими. Земельне законодавство настільки не виписане відповідно сьогоднішнього життя, що ми не маємо можливості розпоряджатися землею, яка є територіальною цілісністю нашої громади. Те, що стосується земельних питань. Ну, їх там дуже багато, і питання проведення аукціонів на сьогоднішній день не проводять, хоча вже і виписано порядок проведення аукціонів. Але чомусь все ж таки все це залишається на місці, а це не дає можливості конкурентно розпоряджатися землею сільській раді, і, звичайно ж, до бюджету не надходять певні кошти. Що стосується закону про містобудівну діяльність, про регулювання містобудівної діяльності, то, на жаль, цей закон не на користь сільським громадам, я б так би мовила. Адже коли сільська рада, Вирішальнинська сільська рада вирішила розширити межі сільської ради з метою наповнювання бюджету, з метою власного господарювання на цій землі, законом про містобудівну діяльність виписали про те, що обов'язкові генеральні плани. Ми пішли цим шляхом, виготовили генеральний план, але на сьогоднішній день він, на жаль, ще до цього часу не затверджений. Але витрати
Витративши такі величезні кошти на генеральний план, нам все ж таки межі так і не розширили. Ну, а зараз ми йдемо до адміністративно-територіальної реформи, то можу констатувати про те, що це зроблено даремно. Але ж цим же законом про регулювання містобудівної діяльності виписано і відібрано право сільських громад розпоряджатися дозволами будівництва на території. І вийшло ось нещодавно так у нашій громаді, що побудували магазин без дозволу сільської ради. І не там, де б хотіла ця громада, а вони нас тільки поставили до відома. Це, звичайно, такі величезні прогалини, які не дають повної можливості бути господарями на своїй власній землі. І чекаю від реформування місцевого самоврядування, ну, якщо не великих зрушень, то певних обов'язково, звичайно ж. Я вам дякую за розмову. І ще раз нагадаю, з нами був експерт Цибганна Василівна, Вирішальнинський сільський голова. А ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через агентство США із міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.